Закарпатські майстрині приємно дивують. Ще зовсім нещодавно тішили мукачівців новорічним кіндмейдом, а вже нині організували великодню експозицію. Писанки виконані у найрізноманітніших техніках, пасхальні зайці, вишивані рушники, м'які іграшки, розписані пляшечки та інші вироби оформили в невеличку виставку, якою кожен охочий може помилуватися, а також дізнатися про нові цікаві методи писанкарства. Виставки представлені біля 30 майстринь міста, Мукачівського району, навіть з Ужгорода майстриня представила свої роботи. Це хендмейд вироби різних напрямків, різних технік. Майстрині, які займаються цим, хтось для душі, хтось може ще з якоюсь цілею, але тут ми їх зібрали для того, щоб могли подивитися і містяни наші, і гості міста зайти подивитися. Звичайно ж, найбільший інтерес до писанок. Здається, їх тут безліч, виконані не лише стандартними методами розмальовування. Ось, наприклад, цю писанку. Ну, я люблю просто вишивати і вирішила поєднати пасхальну тематику за допомогою писанці. Наскільки знаю, техніка кінзаші за допомогою лент. Ви їх складаєте і робите вже візерунок, який ви хочете показати на певній писанці. Який колір, який візерунок, це все складається за допомогою ленточок. Виготовляються такі невеличкі заколочки, які тримають писанку. Ну а далі вже все залежить від фантазії і терпіння. Останні роки дедалі більшої популярності набуває органічна косметика, і це один з найуніверсальніших подарунків. Перед Великоднем, як зазначають майстрині, попит на таку продукцію також зростає, а тому і її вирішили долучити до виставки. Взагалі в зимовий період і весна – це більше, коли беруть косметику, так і на подарунки. Для себе. Це починалось просто з декоративного мила для подарунків. Так дуже захоплював цей процес. Тоді я спробувала варити мило сама і також виготовити якісь прості крема для себе. Дуже сподобався процес. Почала дарувати знайомим і так. Виставка діятиме до кінця квітня, тому час поринути у святкову великодню атмосферу ще є.